Це ви бачили, откуда наступали німці? Ми стріляли. З Билки? З Билки. І Сандівки. Вони вечором каються. Вечором. А ні. Сперва йшла, скоро розвідка. Три машини. Спереді два мотоциклісти, мотоцикли. Вицель Скоропа. Це зі сторони Добротова, так? Да? Ні, Скоропа. Збитка, так? Три машини каються німців. Це перше було. Це до наступлення ще? Так. Да. Розвідка. Ну і що більше я бачив? Знаю, що тікав у школу в кущі. Так а їх не стріляли по цій розвідці, чи що? Не, а хто стріляє, тут такого не було вже. Русських тут не було солдат. Вони проїхали отамечки коло Мачульського. Кіт якийсь жив. Оце де Опенька жив. Оце на цьому місці. Запалили тут, хлеви запалили, хату спалили, розвернулись і поїхали назад. Оце і все, що я. А ще кажуть, що коло Бильського лісу на Бильській дорозі був бой між німцями і нашими. Не знаю. Не знаєте це? Чого я не знаю. Я знаю, що ніякого там бою не було. Він німець пішки пройшов ось до води і все. Наші, як уступали, теж нічого не було. Ні, як наші відступали. Так де оце Крупиниха, каже, отут Бойко там жив. Ага. Оце де той, де Миденко живе зараз. Миша чи Вася чи як. Поняв. Отут ого. Отут горіли хлеви, знаю, попалили. І проходив бой тут, проходив. По покойного хрещеного мого. У дві руки ранило одно, сюди в плечко вправо і сюди. Як німці наступали. Де це вони наступали куди? З Добротова, виходить, чи ні? Ні, вицеля з Билки. З Билки? Оцього. Оце так не а що у наших було на вооруженні, може, бачили? Пушки, може, були танки? Які там пушки? Солдати самі на машинах проїхали і все, в пилотках. Де з карабінами. А ніяких... Не було нічого таких. Наших тут уже не було, як наступали німці. Оце Скоропа. Вони б доїхали сюди до першої бригади, оце де Влас жив. Влас, отут ого. Отут постріляли, Котівхів запалили, ще там щось, і розвернулися, і поїхали назад. Оце такі. Це тоді во время цього вашому хрещеному руку прострелило? Во время оцього стрельби? Прострелили йому отам, у тому, на Хоростянці. Де жив він раніше? Не знаєш, де він жив? Крупина, Галька, ні, знаєш? Ні, не знаю. Така... Демиденка Васю, знаєш? Ну, знаю, знаю. Ну, оце стоїв часто. Ага, ага. Оце тут був бой. Проходив оцього. Повозу Демиденка. А отут, де ми оце були, ми. Стрельба була. Ну я ж малий буде, кому ми оце через дорогу в слесаря, тут було убежище. Так ми ховалися тут, а убежище. Ага. Вот.